знаю, чи видно, приближається дата 10 тисяч підписників. Ще 2 підписника і я буду щасливим блогером. Починаючи. Ребята, ще 1 підписник і буде 10 тисяч. Це щоб знати, хто буде 10-тисячним, той виграв би 100% подарок. Отака в житті подія приємна. Дякуючи моєму товаришу і сотруднику Вані Сайченка. Ось нічого не роблю, стою, чекаю, коли це настане цей момент. Чекаємо і чекаємо. Ще 1 підписник і буде 10 тисяч. Ё-моё. Так переживаю, наче йду в 1-й клас. Так, розблокуємо. 9999, обновляємо. І ну нема, пропав інтернет. О! Пропав інтернет. G. Обновляємо. Є 10 тисяч підписчиків. Ура! Максим, ура! Да є же! Я вас поздравляю. О! Супер! Всім дякую за увагу, за підтримку. З мене Могрич. І приз. Покажи цифру. Заходимо ще раз. 10 тисяч. Я Все. теж записав. Ідемо пити каву. Ребята, всіх пригощаю кавою. Вітаю на каналі автолюбителів і просто глядачів Ютуба. Сьогодні завітав до мене Hyundai Tucson 2007 рік. 7, так. З двигуном 2.0 на заміну ремня ГРМ. І по можливості, якщо буде люфтити помпа, замінимо помпу. Помпа у нас крутиться приводним ремнем, ПКшним, не ГРМ, тому в принципі її не обов'язково міняти при заміні ремня. Наш двигунець. Головка, я вам скажу, така чимала. Як не 2 літра, наприклад 2,5. Так, що нам буде заважати? Газок потрібно буде відкинути. Тут якось так він йде. Мабуть, тут зніму я на редукторі. Я доведу цю трубку. Проводки. Думаю, віддадуть. Так, трубка гура. Ну, думаю, якщо тут відпущу, то хватить мені. І провода. Провода. Тут скинемо. Думаю, подійдуть. Ну і, звичайно, сама подушка. Зараз розберемося з цим. Трошки нам відкриється доступ. І будемо бачити, що робити далі. Так, це освободили, все, нам можна буде з ним прогулятися, а трубка гура неподвижна. Хорошо, добре. Так, що каже подушка? Подушка каже, все добре, потріскана, мілкі тріщини є, але то нормально. Робочий процес. Так, ребята, маємо 3 ремня ПК, 1 ремінь кондиціонера, 1 ремінь генератор помпа і від помпи приводиться гідроусилитель.
Значить, ремінь гідроусилителя натягується самим гідроусилителем, ремінь генератора натягується генератором, ремінь кондиціонера натягується. Ось тут ролик є у нас. О, ролик. Натягується роликом. Скидаємо ремішки. Зняв ремні. Поки ремні стояли, зірвав отут 4 болтика, щоб було легше. Буде проблемка попасти їх назад, тому що, як бачимо, шків роздільний. Але добре, що є ось шпоночка, що можна буде виставити. Так, ремні добрі, всі хороші, нема на них нічого ніде. І кондиціонера. Все отлично. Ну, от ми дісталися до кришки ремня. Відкручуємо 4 болта і знімаємо кришку. Попробував шків помпи. Ще добра вона, ще буде ходити. Є малесенький люфточок, ну це є не страшно. Буде вона ще бігати. Ребятки, зразу ставлю по меткам, перевірю метки. У нас на кришці нижній ГРМ є отлів спеціальний, там є ОТ і на шківу є висічка для ОТ. Я думаю, так буде видно його. А по розпродвалу так, як це вам показати? От тако. О. Розпродвал. Ось отвір і червоненьке, бачите? Це воно має стати напротив. Це мітка розпродвала. Є в мене отакий шплінтик. Якраз він сюди заходить добренько. І якщо заглянути, то він стає якраз напроти, ну тобто заходить в те червоненьке, цей шплінтик. Так, шукаємо. Не знаходимо. Чи знаходимо. І зараз ще я сам поставлю тут метку, щоб знати точно. Бо там якесь воно таке мені не сильно чітко. Ну, хоча видно, що воно зараз стоїть правильно. Ребята, розібрав низа. І в нас ще є меточка на шестерні колінвала ремня і ответка на блоці. От. І за помпу хочу сказати, напевно буде міняти, тому що щоб поміняти помпу, потрібно зняти ролика ГРМ. Так як в неї состояння, я казав, люфт є трошки, хоча ще може вона б і походила, але я не знаю, чи хватить її ще на одну заміну ремня. Якби ремінь не потрібно було чіпати ГРМовський для заміни помпи, я б її не чіпав би. А так потрібно замінити. Антифриз зливаємо, в радіаторі є пробка. Можливо, все не збіжить. В блоці, можливо, трошки останеться. Так, 2 болта скрутив, нижній і верхній зняв гура. Зараз відкручую ще на генераторі оцей боковий болт. А його не потрібно нам відкручувати, да? Ні, потрібно. Що ззаді отут у нас знаходиться. І знімаю ось цей кронштейн. Генератора потім відведемо сюди в сторону, щоб нам не заважав. Зняв помпу. Такий має тут воно все вигляд. Прокладку чистить, набирайтеся терпіння, тому що вона відламлюється дуже маленькими кусочками. Допомагає от такий клапан. Зробіть собі і не пожалієте. Дуже добре ним чистить. Помпа добра, єдине, що якийсь окись всередині. А так, технічні отвори чистенькі, немає в них слідів висохшого антифризу, все добренько з нею. Ще вона бігала б, але ось цей болт закриває паразитний ролик ремня ГРМ. І зняти її не вийде, поки не знімете ремінь. На ній бачу ще значок Hyundai, мабуть, ще рідна. А будемо ставити Мандо. Ось така от помпа Мандо. Номерок. Це купляв клієнт. Є прокладочка в наборі. А от комплект ремня не такий, не підходить. Чекаємо інший. Приїхав другий комплект.
тот, что надо. Номерок. Все, собираємо. Щоб перевірити ремінь, пам'ятаємо, що потрібно робити. Вивернули. Отак, зуб до зуба. Я то раніше показував, але можливо хтось перший раз. Ставимо меточку. Меточка. І отак. Опа, метка зійшлась. Ремінь наш, сміливо ставимо його на автомобіль. Ролика натяжного я максимально одвів в сторону сюди, щоб він відійшов від ремня. Ремінь ставимо так, щоб у нас ця сторона була максимально натягнута. Тепер пускаю ролика. Він у нас падає. Ставимо сюди шестигранник, там є під шестигранник в ролику отвір. І натягуємо його проти часової стрілки. Отак. Ну, за натяжку ремня я вам не скажу. Потрібно дивитися самому рукою пробувати. Взагалі, в принципі, має бути якийсь прилад, щоб його виставити, цю натяжку. Але в нас його немає. Все життя виставляю так, і все воно їздить, все добре. Компресія ще є. Опчик. Суперово. Метки збігаються. Сміливо збираємо все назад в обратній послідовності. Що, друзі, попробуємо запустити. Що в нас вийшло? Перевіримо правильність виконаної роботи. И финишная деталь, ребята. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписка, колокольчик. Ділимося з товаришами. Всім пока, не ламаємося.